Протягом 2 років суд розглядав справу загиблого бійця АТО Олега Довбня, до родини якого позивався Приватбанк щодо стягнення заборгованості за кредитом. Гроші Олег взяв ще у 2011 році та не сплатив останні 200 гривень, адже перебував у АТО. Банк повинен був закрити справу одразу той день, коли людина загинула на фронті. В них документ є. Ми предоставляли банку документ, що він загинув під час бою. А вони взяли, зіслались на свідоцтво про смерть, де не написано, що причина смерті. Ви розумієте, як хитро хотіли заробити собі копійку. Сьогодні у Автозаводському районному суді відбулось повторне слухання. За нормами цивільного права, зі смертю фізичної особи припиняються фінансові зобов'язання. Тому Приватбанк не мав права нараховувати відсотки за кредитом. А у разі загибелі воїна в АТО має списати кредитну заборгованість в повному обсязі. І сьогодні справу закрили на користь родини загиблого військовослужбовця. Цивільну справу заповнено акціонерного товариства «Комерційний банк Приватбанк» Довбня Олександра Миколаївна, стягнення заборгованості. Відповідно до статті 263-265 Цивільного процесуального кодексу України ухвалив позов акціонерного товариства «Комерційний банк Приватбанк» Довбня Олександра Миколаївна про стягнення заборгованості залишити без задоволення. Суд відмовив у позивних вимогах, тому нічого сплачувати не треба буде – ні судовий збір, ні нараховану банком суму. Надалі сторона відповідача має отримати рішення суду, яке вступить у законну силу. Будемо рішати вопрос, я своїм клієнтом буду рішати, будемо подавати моральний ущерб, матеріальний ущерб. Буду вже тоді з ними рішати. Я сам не маю права рішити, я представник. Як він скаже, схоче далі судитися – будемо далі судитися. Не захоче – значить не будемо далі судитися. Ну, одне, що хороше, що ми виграли справу. Повністю виграли справу, доказали тому, що ми праві. Марія Бердаєва, Олег Зайць, Кременчуцькі новини.